Залучимо ще одного гостя до нашого етеру. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаю вас. Да, доброго дня, колеги. Ну, дійсно, на вашу думку, чому ця формула Штайнмайера, м'яко кажучи, дискусійна, знову з'являється в риториці пані Меркель, тим паче, враховуючи, що дійсно їй 2 місяці, там кілька місяців на посаді, і вона могла би зробити щось радикальне, щось хороше на останок, а вона навіщось підіймає це питання, ну, тобто, якось, чи нейтрально, чи знову занурюючи нас в обговорення формули, яка не виконувана, тому що різні сторони її все одно бачать по-своєму, і ми не можемо пристати на неї. Ну, от навіщо це? Ну, передусім, це така німецько-російська ідея. В Німеччині вважають, що ця ідея є компромісом таким між Україною і Росією, що вона може бути компромісом між Україною і Росією. І тому вони її просувають, цю ідею. За великим рахунком треба пам'ятати, що український президент вже Зеленський погодився на цю ідею на Парижському саміті 2019 року, взяв на себе зобов'язання по імплементації цієї формули, і щось з нею ми маємо буде робити з цією формулою. Разом з тим, все ж таки у Мінських угодах надзвичайно багато білих плям, і ми можемо їх не переписувати там, а дописувати. І разом з формулою Штайнмайера там може з'явитися формула Зеленського чи формула Іванова, які дозволять збалансувати ці положення, які дійсно викликають таку широку політичну дискусію і мають мало шансів на реалізацію. І проблема одна лише в тому, що український президент взяв на себе це зобов'язання, воно дуже конкретне, в меморандумі Паризького форуму. І це дозволяє сьогодні Росії апелювати до цього зобов'язання, говорячи про те, що Україна там щось не виконує Мінські угоди. Пан Руслане, а чи ви кажете конкретно все там прописано? Тому що в паризькому комюніке там, здається, отак є лише фраза, що Україна імплементує в своє законодавство формулу Штайнмайера. А який більш-менш офіційний документ описує цю формулу Штайнмайера? Що вона передбачає, імплементацію чого? Тобто в нас є різні дані там з обговорень, з дискусій, але конкретного якогось офіційного документу, чи він є, я про такий не знаю. І, відповідно, ми можемо імплементувати що завгодно в законодавстві, назвати це формулою Штайнмайера, що ми це виконали. Ні, є формула, яка закріплена, наскільки я пам'ятаю, меморандумом тристоронньої контактної групи, політичної підгрупи тристоронньої контактної групи. Там вона описана дослівно, буква в букву. Ця формула. Це важливий документ, це той, який не можна якось змінювати, а меморандум – це ж це протокол. Це протокол переговорів, за великим рахунком. Зрозуміло, що цю формулу можна змінювати. Але справа полягає в тому, що вона має сьогодні статус домовленостей. Не договору, а домовленостей між президентами, між учасниками перемовин. І якщо ми будемо відступати від цих домовленостей, це дозволяє Росії підривати нашу позицію, говорячи про те, що немає сенсу з України домовлятися, ми вже з ними домовлялися, вони не виконують. Ось така гра. Тому нам потрібно виконувати формулу Штайнмайера, але дописувати її, ув'язувати з іншими положеннями Мінських угод. Там багато ще про що можна говорити. Як, давайте от зараз так долучимо і Павла Івановича, як ви думаєте, навіщо взагалі Україна цю формулу записала тоді на цьому паризькому саміті? Ми без цього не могли взагалі вийти, тобто, я не знаю, мовно, шантажували там Зеленського, і він не міг відмовитися, тому що вони ж підписуючи розуміли, що щось доведеться робити з цим, так як само, як ми підписували Мінські домовленості, а потім, а там записано і амністію, і закони про особливий статус, і потім, якщо закони про особливий статус ще якось прийняли з відтермінуванням, так, заблокувавши його фактично, то амністію за неї не беруться, тому що розуміють, що в цьому, в нашому суспільстві це ухвалити, в якому там не було наразі форматі, неможливо. Це не сприйме українське. Так само і з формулою Штайнмайера. Щоб давайте там не записував, по слово «формула Штайнмайера» на голосування під Радою знову спровокує там трагічні події. Ну, імплементацію пакта Штайнмайера і Путіна пасіонарна частина українського суспільства не дозволить провести ні Зеленському, ні тим, хто буде це намагатись робити, бо це даремні загибелі моїх побратимів. Це, тобто, ця земля окроплена кров'ю українських героїв. І на сьогоднішній день просто так фігляру здати Україну ми не дозволимо.
Питання з приводу Мінських угод. Мінські угоди підписувались, ну, під дулом пістолета. Я пам'ятаю, Мінські угоди, ну, перші, 6 вересня, вони вступили в дію 2014 року. Це після Іловайська, після Сернопіля, після багатьох боїв, коли ще українська армія як така була, ну, партизанами. Той, хто раніше служив в радянській армії, розуміє, що таке партизани. Не нагодована, не озброєна і не готова була до протидії. Мінські угоди 2 були підписані після дебальцевської окупації Дебальцево росіянами і їхніми найманцями. Також достатньо суттєва була проблематика, і це були підписані. Безумовно, там багато гріхів було закладено в цей Мінськ і продовжують танцювати навколо Мінську. Чому Зеленський погодився на формулу Штайнмайера на нормандській зустрічі? Тобто він до сих пір не сформулював формулу Зеленську. Як же він пропонує досягнути миру? Тобто це людина, яка тричі ухилялася від повістки, це людина, яка до сих пір не усвідомила, що це війна України за свободу, за волю, за незалежність, це людина, яка не спромоглась фактично запропонувати свою дорожню карту досягнення миру. Бо Мінські угоди, я одну хвилиночку, бо Мінські угоди можна інтерпретувати і широко розглядати. Штайнмайер разом з Путіним, заключивши цей пакт, це інтерпретація Путіна разом з Штайнмайером Мінських угод. В їхнім, з їх інтересом Путіна. Це абсолютно не підходить Україні. І якби Зеленський був насправді лідером нації, був насправді людиною, яка розуміє український інтерес, він ніколи б не приїхав на нормандську зустріч без своєї дорожньої карти. Почули, але дійсно, це був Зеленський 2 роки тому. Це був початок все одно його президентства. Зараз він точно просто має більше інформації і має більше досвіду. Це факт. Як він його використовуватиме, це вже інша справа, його справа. Формули, але Зеленського не маємо. Так, я, пане Руслане, хочу у вас запитати, ну, не про формулу Зеленського, а все ж таки на те, що Зеленський намагався заручитися все ж таки підтримкою Меркель знову, так, і домовитись про зустріч у нормандському форматі, поки що про неї говорить постійно. Але Меркель, знову, чому вона повернулась до цієї формули Штайнмайера? Тобто це фактично її фраза: ви про що там домовились, що підписали, виконуйте, я умиваю руки, розбирайтеся самі з тим, що ви понапідписували, нагадали, і піде собі з посади. Чому вона ось саме так відреагувала? Виходить, що в нас підтримки саме Меркель наразі немає по вирішенню ситуації на Донбасі і по нормандійському. Це конкретне зобов'язання України, яким нам просто колють очі, коли виникають незручні ситуації. Президент вже намагався отримати в Німеччині гарантії чи компенсації по Північному потоку-2, чи взагалі недобудови цього газопроводу. Намагався отримати від Меркель обіцянки підтримки доєднання України до Європейського Союзу і НАТО. Цього всього не прозвучало. Тобто натомість прозвучала оця, знаєте, колкість така політична, нагадування про формулу Штайнмайера, хоча Меркель в цілому позитивно оцінювала дії української влади на Донбасі в частині мирного врегулювання і позитивно оцінила реформи. Це конкретне зобов'язання України, до якого легко апелювати. Я не знаю, колеги, чи в ефірі ви цитували формулу Штайнмайера? Цитували сьогодні? Ні. Що ви означаєте? Я розказував. Павло Іванович від себе додавав, але Щоб ми не обговорили кота Шрьодінгера, що глядачі почули, що це означає. Це фактично дописування Мінських угод. Чим унікальна формула Штайнмайера? Тим, що цього немає в тексті Мінських угод. Ні перших, ні других, ніяких. Тобто це прецедент того, що Мінські угоди за згодою сторін можна дописувати. Причому суттєво, іноді міняючи їхній зміст, цих Мінських угод. Німеччина вважає, що така модель запуску політичного врегулювання сьогодні може бути корисною для України. Ми до цього часу не визначилися з глибиною можливого компромісу для нас. А на компроміс все одно буде потрібно якийсь йти, тому що якщо ми хочемо, щоб політичні угоди були реалізовані, а Донецьк і Луганськ повернувся до України. І глибина цього компромісу до цього часу обговорюється командою Зеленського з західним партнером. Пане Руслане, спасибі вам за ваші коментарі. Знаю, що маємо вас відпускати, тому відпускаємо. Руслан Бортник, директор Українського інституту політики, був з нами на зв'язку.